Шановний Геннадій Леонідовичу, шановні присутні, на виконання отриманого протокольного доручення Департаментом освіти та без виключення всіма навчальними закладами загальної середньої освіти міста Одеси було проведено відповідну роботу. І вже сьогодні ми можемо доповісти про ті плани, які нас очікують з 1 вересня. Наразі вся Україна чекає нового санітарного регламенту для закладів освіти. Нам обіцяють, що він вийде вже наступного тижня. Але поки його немає, чекати в нас немає часу, ми маємо забезпечити школи і садочки всім необхідним. Ми вже знаємо, що територія України і відповідні населені пункти буде розділено умовно на 4 зони, від яких буде залежати, в якій формі буде проходити навчання дітей. Найгірший варіант для всіх – це червона зона. Ми всі розуміємо, що це найвищий ризик захворювання. І у разі, якщо Одеса потрапить до цієї зони, ми сподіваємося, що цього не буде – це означатиме дистанційне навчання. Найкращий варіант – зелена зона, якщо ми зможемо без обмежень відправити дітей до шкіл. В цьому випадку у нас буде класичний освітній процес з отриманням елементів захисту дітей та вчителів. Для того, щоб забезпечити цей захист, на останній сесії було перерозподілено кошти, і ми отримали 23,3 мільйони гривень на придбання дезінфікуючих, миючих, антисептичних засобів, захисних масок, рукавичок, безконтактних термометрів. Якщо ми будемо все ж таки в зеленій зоні, то в нас буде ряд проблем, про які ми маємо сьогодні сказати. Це в першу чергу наявність цифрової нерівності учасників навчально-виховного процесу, зниження мотивації до навчання, яку ми спостерігаємо у дітей, відсутність соціалізації. Ми вже отримуємо дані про окремі порушення психоемоційного стану дітей, які тривалий час відірвані від учнівських колективів. Постійне порушення режиму дня учнів і втрата доступу до харчування, що є актуальним для дітей соціально незахищених родин. Ми, звичайно, готуємось до найгіршої ситуації. Також з перших тижнів дистанційного навчання в Одесі були розроблені і викладені на Ютубі уроки з кожної теми для кожного класу. Це основні теми з основних предметів, і ми продовжуємо їх записувати. Тому весь матеріал і комплект на вересень, до 1 вересня, вже буде доступним на сайті Департаменту освіти та науки. Найбільш вірогідний варіант, це якщо ми потрапимо до жовтої чи помаранчевої зони, це варіант змішаного навчання. Є декілька варіантів і такого розвитку подій. Ми побачили приклади, які нам навели заклади освіти і запропонували батьки, провели опитування в соціальних мережах. І минулого тижня побачили варіант, який розроблений колективом 81-ї школи. Зараз ви зможете побачити, як запропоновано організувати навчання. І, повторюсь, це один з можливих варіантів. Перше, що буде потрібно, це розділити дітей на групи по 15 осіб. Тут є проблема, оскільки заробітна плата вчителям оплачується з державної субвенції, яку ми не отримуємо додатково, ми вже отримали відповідь про це. Збільшити навантаження на педагогів неможливо. Тому в разі, якщо буде прийнято таке рішення, пам'ятаючи, що у нас більш ніж 600 вакансій педагогів, ми плануємо проведення спарених уроків, коли в одному і тому ж класі в різних групах половину урока з новим матеріалом працюють різні вчителі. Цю технологію ми вже апробували і впевнені, що вона має сенс для існування, особливо в початковій школі, де тривалість уроку всього 35 хвилин, тому 20 хвилин на вивчення нового матеріалу для дітей достатньо. Є варіант переведення класів і груп на навчання по черзі. Тиждень перша підгрупа навчається в школі, друга закріплює дистанційно, потім діти замінюються. В початковій школі це неможливо, бо діти мають постійно знаходитись у закладі освіти і контактувати безпосередньо з вчителем. Хочу зазначити, що аналізуємо ми зараз варіанти з усієї України і бачимо, що майже в усіх обласних центрах цього року дітей до перших класів прийшло менше, ніж минулі роки. Менше достатньо серйозній кількості. Десь приблизно на третину або чверть. В Одесі кількість першокласників зростає. І цього року в нас знову буде приблизно на 200 дітей більше, ніж в попередні роки. Чим це пов'язано, відповісти важко, але Одеса і Івано-Франківськ – це два міста, де кількість дітей не змінюється. Що сьогодні вже готові зробити наші керівники? Зараз видаються накази про підготовку до відновлення роботи закладів, призначаються особи, які відповідальні за встановлення системи екстреної комунікації з поліклініками, лікарнями, медичними центрами, центрами діагностичного обстеження.
В серпні пройде навчання учнів та батьків. Це питання задавали 81-й школі, щоб навчити, як правильно заходити до закладу освіти, проводити обробку рук, розподілятись по класам, проходити через коридори для того, щоб досягти туалетної кімнати. Всі ці навчання пройдуть в кожній школі міста в серпні місяці. Зараз у нас батьки отримують уніфіковані опитувальники для того, щоб ми мали уявлення про стан здоров'я дітей, про можливі контакти зі слів батьків. Вже зараз школи подали заявки з розрахунку відповідно до формули на миючі ДС-засоби, спецодяг, господарський інвентар, захисні маски для персоналу, рукавички, засоби особистої гігієни. Дуже хвилює батьків питання, чи будуть діти знаходитись в масках. Наразі в нас немає такої вимоги, діти в дитячі садочки відвідують без масок, це фізично неможливо. Тому головний акцент ставиться на вивчення стану дитини на момент прийому її до закладу освіти. Батьки отримують пам'ятки, де чітко прописано, що вранці, перед тим, як іти до школи, мама зобов'язана переміряти температуру дитини, оглянути її самостійно і тільки запевнивши, що температура в нормі, привезти її до школи. Біля школи є такі спеціальні смуги дистанційні. У школах відкриваються абсолютно всі входи. От 81-й школі їх 4. Всі 4 відкриті. І діти, зберігаючи дистанцію, проходять температурний скринінг. Для того, щоб в таку велику школу, а тут 1700 дітей, зайшли всі діти організовано, час їх заходу до школи також розмежовується. Наприклад, 1А приходить о 8 години, 1Б о 8.15. Та діти мають певну часову дистанцію. І уроки таким чином починаються в різний час. Це робиться ще й для того, щоб в різний час діти відвідували під час перерв туалетні кімнати, щоб запобігти їх скупченню у туалетних кімнатах. Для занять використовуються абсолютно всі приміщення закладу. Навіть внутрішні дворики шкіл перетворюються на зелені класи на час, коли це дозволить нам зробити температурний режим. Якщо звернути увагу на те, що у нас сьогодні є достатньо велика кількість вчителів пенсійного віку, то саме на тих людей, які відносяться до зони ризику, ми плануємо проведення тестування перед початком навчального року. Звичайно, щоб протестувати абсолютно всіх працівників закладів освіти, це 17 тисяч осіб, це, мабуть, складно, ну і чи є це доречним, це питання, оскільки зараження можливо в будь-який момент, а проводити це тестування щодня неможливо. Тому знову-таки повернусь до питання, що щоденний температурний скринінг є найбільш дієвим засобом профілактики. Вирішено, що на час даних обмежень захід сторонніх осіб до закладів освіти категорично заборонений. Батьки віддають дитину на вулиці, приймають дитину на вулиці. Звичайно, що ми вже опробували це в дитячих садочках, воно працює, а в садочках ще складніше, ніж в школі, бо діти маленькі, але тим не менше це працює і так буде на перший період, поки не буде знижено ризик. У всіх приміщеннях закладів освіти розташовується доступна наглядна агітація, яким чином необхідно проводити засоби профілактики. Абсолютно в усіх класах розміщуються дезінфектори для рук. Ті засоби, які ми закуповуємо зараз для обробки поверхонь, вони рекомендовані санітарним лікарем, не містять хлору, це питання також дуже активно задають батьки, але вони є ефективними для профілактики саме вірусних захворювань. Що стосується перерв. Звичайні перерви, коли всі діти виходять до коридору, будуть відсутні. Я вже сказала, що час початку уроків різний, час перерв різний, тому можливість вийти, відвідати туалетну кімнату, провести вправи у дітей буде. Дуже хвилює організація харчування. На цей період ми відмовляємось від приготування гарячих страв, в разі, якщо ми не війдемо до зеленої зони, діти будуть отримувати сухі пайки, ми це також вже проходили, але вони мають можливість в цьому випадку отримувати їх безпосередньо в тому класі, де вони навчаються. А за кожним класом, за кожним колективом буде закріплено одну класну кімнату, щоб діти не переходили коридорами школи зайвий час. Звичайно, що дуже актуальним є питання самостійного опрацювання матеріалу учнями вдома. Коли ми вперше стикнулися з карантином, це стосувалося абсолютно всіх предметів. Тепер же ми маємо можливість винести на очне вивчення основні предмети, які потребують найбільше контакту з вчителем.
і залишити для самостійного і дистанційного опанування ті предмети, які діти можуть безболісно опанувати самостійно. 81-ша школа запропонувала математику, українську, російську, англійську, німецьку мову, фізику, хімію, правознавство та громадянську освіту вивчати очно, дистанційно літературу, історію, біологію, природознавство. А такі предмети, як фізична культура, образотворче мистецтво, музичне мистецтво вивчати дистанційно, самостійно, з отриманням зворотнього зв'язку від вчителів. На сьогоднішній день в Одесі вже створено єдиний інформаційний ресурс. На сайті Департаменту освіти та науки є вся необхідна інформація, і батькам буде зручно співпрацювати з нашими вчителями та отримувати безпосередньо матеріал з нашого сайту. Крім того, вже ми маємо запити від батьків, які хочуть, щоб діти навчались дистанційно. Для цього є різні причини. Є діти, які не отримували щеплень, у яких слабка імунна система, і батьки побоюються відводити їх до школи. Вони мають право вільного вибору форми навчання, і для тих, хто вже свідомо обирає дистанційну освіту, ми сформуємо необхідну кількість класів кожної паралелі в кожному районі. 81-ша школа вирішила, що перші 5 класи працюють у вищевказаному режимі, а 6-11 навчаються по черзі. Але це право кожного закладу – виробити ту систему, яка є для нього найбільш сприятливою. Хоча від департаменту освіти ми протягом 2 тижнів проаналізуємо вироблені плани кожної школи і відкоригуємо їх для того, щоб не допустити помилок в організації навчально-виховного процесу.